Хто така жінка? Може, намистина? Чи таємниця досі не розкрита? Тендітна, делікатна балерина? Чи гарний лотос краплями покритий? Чи жінка бос і ділова, і завзята? Смиренна ланя? Чи зоря естради? Чи, може, та, яка на себе шати всі повбирала, аж немає їй ради? Є так багато образів жіночих, приміряних жінками цього віку. Гарна жінка – це уста і очі, що завжди піднімають чоловіка. Гарна жінка, як слова молитви, як серце, що турбується, кохає, щоб, відправляючи його на битву, сказати: «Милий, я тебе чекаю». Похвалить син, пишатиметься нею, донька буде за приклад її мати. І поки буде дихати та мама, вісон для всіх руками буде ткати. І одягати, прати, прибирати. І ще не раз її рутина втомить, і не завжди це визнають домашні, вона ж без похвали це все поробить. Вона цілунком забере утому. Вона в молитві Господу розкаже все те, що не розказує нікому, і зробить все, і найпізніше ляже. І не завжди під грубим шаром пудри ховатиме заплакане обличчя. А чоловік їй скаже: «Ти є мудра, твій образ так моєму серцю личить».